Я хочу вам всім нагадати, що дифтерія – це гостре інфекційне захворювання. Тому деякі за це забувають, що воно передається повітряно-крапленим шляхом, можливо, бути і через контакт. І воно, це захворювання, чим і воно страшне безпосередньо для людей? Тим, що воно розвивається буквально миттєво, за години, може давати ускладнення. А саме, іде ураження нирки, ураження печінки, ураження серця, ураження нервової системи. І за рахунок цього розвивається, йде, може бути набряк м'яких тканин, або горла, або підшкірної жирової там клітковина шия, і наступає параліч дихальної мускулатури. І людина, дитина, вона може просто-напросто задихнутися.